Привіт, такі ріднульки, вітаю вас на своєму каналі. Іде літо і назріває для декого болюча тема. Я розпочну, а ви поки не забули, підпишіться, тому що в мене дуже багато цікавого про корів. Так, йде літо, а отже збільшується популяція мух. Всі ми спостерігали, що мухи сідають не тільки на корів в цілому, а й лізуть прямо в очі їм. Через деякий час ми бачимо, що очі у корів починають сльозитися. Та якби на цьому все й закінчилося, але ні. Зразу тварина починає плакати, і це може продовжуватися до тижня. А потім з'являється гній на віях і з часом помутніння ока. Якщо ми не будемо нічого робити, то створюється язва. Підсумок один. Все закінчується сліпотою. І дивлячись на це, задаєшся питанням. Ну, невже просто із-за того, що муха полазила по очах, подразнила їх, і вони просто поплакали, і все. Але ні, все набагато складніше. Муха не просто сідає на очі скотині. Муха заражає личинками гельмінтів, або в простонароді називають глистів, які прориваються через її хоботок і попадають прямо в око. А потім уже починає розвиватися повноцінний гельмінт, який називається телязія, а хвороба називається телязіоз. Він виглядає як біленька ниточка і має довжину від 1 до 2 см. Постійно розмножуючись, то в слізних каналах, то в кон'юктивітному мішку, їх просто є там не один вид. Вони визивають сильне запалення ока, в результаті порушується мікрофлора ока, починається нагноїння. Я перший раз з цим стикнулася 2 роки назад і перелякалася, якщо чесно, бо думала, що корова поранилася. Зразу було сльозовиділення, потім нагноїння і дуже велика світобоязнь була. Так як в мене є знайомий доктор ветеринарії, в той час він захищав тільки докторську, це не важно. Він мені порекомендував препарат, який швидко з цим впорається. Цей препарат тепер у нас постійно. Це комплексний препарат, в який має бактерицидний, протизапальний, протигельмінтний ефект. І в ньому ще содержиться антибіотик. До речі, в кої собачки і коти, також, якщо нагноєння ока або навіть відушного кліща і не могла нічим вилічити, то цей препарат дуже хорошо впорається, так що на всі случаї життя. Цей препарат називається Офтальмогель, хоча є і аналог Офтальмостар. Він, в принципі, у нас у ветаптеках є, він йде в тубусі, в шприцовій він йде. Треба ним користуватись як? Зранку і ввечері роздявляти корові око і під третє віко вносить таке воно кремообразне. І закрити око і втирати. Дуже він хорошо допомагає. В принципі, ми вже цього не боїмося. Так як він у нас на постійній основі вдома є вже, десь тільки малейший намек на сльози. І я починаю вводити препарат в очі. Так що, якщо його лічити, тут нічого страшного і серйозного нема і не буде. Так що не прогавте, не прозівайте це все. Я зазняла відео зараніше, щоб не тоді, коли проблема вже з'явилася. Я надіюсь, я вам допомогла. Поставте лайк, кому не важко, а нам буде приємно. Нажимаємо на колокольчик. Всім добра, миру, па-па!